1666-й у Лондоні почалась велика пожежа, яка знищила дві третини міста. Близько 90 церков, багато громадських будівель, близько 100 тисяч людей стали бездомними, 16 з них загинули. 1794-й. З ініціативи французького емігранта герцога Армана Еммануеля Дюплесі де Рішельє на узбережжі Чорного моря почалося будівництво майбутнього міста Одеси. Через 100 років Одеса посідала четверте місце в Російській імперії за кількістю населення та рівнем економічного розвитку після Санкт-Петербурга, Москви і Варшави. 1831-й. Вийшла друком перша частина «Вечерів на хуторі біля Диканьки» 22-річного письменника Миколи Васильовича Гоголя. 1834-й. Семюел Кольт запатентував свій револьвер. 1913-й. Розпочалася перша Київська спортивна олімпіада. 1935-й. Джордж Гершвін завершив роботу над оперою «Поргі та Бес». 1945-й. В гавані Токіо на борту лінкора «Міссурі» було підписано акт про капітуляцію Японської імперії у Другій світовій війні. З радянського боку свій підпис поставив генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко, уродженець Уманщини. Того ж року, через декілька годин після капітуляції Японії, у Ханої в'єтнамські комуністи на чолі із Хошиміном проголосили незалежність В'єтнаму від Франції і утворення нової держави – Демократичної Республіки В'єтнам. 1985-й. Біля берегів Ньюфаундленду знайшли легендарний лайнер «Титанік». 1996-й. В Україні замість карбованця ввели нову валюту – гривню та її соту частину – копійку. 2015-й. Кабінет міністрів України прийняв рішення про створення Національної поліції України.